Прогноз погоди на п'ятницю, 8 вересня. Схід сонця 6 година 19 хвилин. Захід 19 година 19 хвилин. Місяць у Овні, 19-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – плюс 5,5. В Миколаєві був зафіксований у 1953 році, а найвищий – плюс 33,5 – у 2008 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 8 вересня 2017 року у Миколаєві та області очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер південно-західний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15-ту годину дня в місті сягне позначки 760 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 47%. В Миколаєві нічна температура плюс 15 градусів, а в день плюс 28 градусів. На території області в Первомайську, Возесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 13, плюс 16 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 25, плюс 27 градусів.